На підставі чого ви сьогодні зараз тут знаходитесь? Прямо зараз на території льотного поля? На підставі... Яке вам право, чи який документ, наказ, на підставі, доручення? На підставі. Того, що ви інспектор? Того, що в мене посада інспектор... І ви можете собі дозволяти безпредельничать, ходити по аеродромам і стращати людей? Так розпочався конфлікт на території авіаклубу «Рівне» у селі Воронів. Під час чемпіонату України із планерного спорту туди зайшов чоловік, який представився інспектором Державної авіаслужби. Він хотів провести перевірку. Він підібрав такий момент, коли це могло би бути найболючіше для нас, його саме втручання, де він би дергав би в тому своєму костюмі працівників, де він би підходив би, рвав би нам ритм робочий. Інспектор Віктор Якопчук каже, мав при собі усі відповідні документи. Додає, авіаклуб взагалі не мав права приймати льотчиків з інших міст, адже, мовляв, там зафіксовано ряд порушень. Бувалась організація польотів без діючого посвідчення про допуск до експлуатації даного аеродрому. Тобто без цього документа будь-які польоти відповідно до Повітряного кодексу України заборонені. Разом з цим авіаклуб Воронів продовжує розвиватись та навіть щороку випускає понад 20 пілотів-планеристів. Це один з трьох діючих авіаклубів в Україні, які навчають цій професії. Крім того, тут проводяться не лише всеукраїнські, але й міжнародні чемпіонати з авіаспорту. Він завжди приходить з такими тезами, він завжди приходить з такими позиціями, що у вас все незаконно, що ви всі не маєте ніякого права робити, виключно тільки тоді, коли я як інспектор вам дозволю. Віктор Якопчук і сам керував авіаклубом «Рівне» 5 років тому. Крім того, був директором Рівненського аеропорту в той час, коли він зазнав банкрутства. Тоді підприємство планували продати через заборгованість, яка перевищувала 3 мільйони гривень. Олексій Косубуцький підозрює, перевірка – це лише привід заблокувати їхню роботу. За його словами, такі необґрунтовані інспекції продовжуються вже 5-й рік поспіль. Люди, які не обізнані, чи люди, які не готові воювати з системою, чи протистояти системі, зрозуміло, що вони намагаються з ним знайти точку дотику. Точка дотику – це покатай моїх родичів, покатай моїх близьких, дай мені літати, дай мені стрибати, накорми мене, напої мене, посели мене і так далі. Чи дійсно це стара образа, розбиратимуться правоохоронні органи. Олексій Косубуцький каже, буде звертатись до суду за фактом зловживання службовим становищем. Також знайшов підтримку в інших авіалюбителів та керівників литовищами, щоб разом боротися із системою. Лілія Лапка, Богдан Корбяк, телеканал ITV.